які на злу будуть судить во світі. Амен. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амен.
святого Якуба, апостола, это значит одного из ближайших співробітників Ісуса Христа і мученика. Подчас Святої Мши за другим чином молимося за Катерину з нагоди дня народження, просячи, аби її щодрих Божих ласку, гарне вертання, опеку Маті Божої і ласку здоров'я. Щоб наше діло в этой таємниці було щире, влюбленим, перепросим Бога за наші слабості і гріхи. Сповідаючи Богу всемогутньому і вам, брати і сестри, що згрішив я вільні, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вина, тому прошу, дай святейшую, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, да Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, як прощивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Амінь. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Веселей давайте. Хвала на вишині Богу. А на землі сухової людям доброї волі. Хвалимся Тебе, благословляемся Тебе, кланяемся Тебе, прославляемся Тебе, дякуем Тебе, Тебе и хвалы Твоей, Пане Боже, благодать небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баран Божий, Сыне Отца, який вяриш на Тебе грехи світу, змилуйся над нами, який вяриш на Тебе грехи світу, приймай наші, який сядеш православця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найдушейший, Єсу Христе, з Духом Святим, ухваляй Бога Отця. Амінь. Молимся. Всемогутный вечный Боже, святый Якуб, перший из апостолов, пролив свою кровь за Евангелие. Нехай його мужне визнання мацує Твій Христю, його опіка завсюди нам сподорожниче. Проспана наша Єсуса Христа, Твого Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа і Святого Бог прозруще веки вічні. Амінь. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринфян. Браты, моим скарбу приняных посудено, как веришь моцы была Божия, а не походила от нас. Усіляк тискають нас, але мы не пригнечені. Мы в разгубленности, але не поддаемся розпачу. Нас переследуют, але мы не покинуты. Знищають нас, але ми не гинем. Завсюди носим у тілі канання Єсуса, як і життя Єсуса об'явилося у тілі нашому. Бо ми, живі, неспинно йдемо на смерть для Єсуса, як і життя Єсуса об'явилося у нашому смертному тілі. Так що смерть дійничає у нас, а життя у вас. Маючи той самий дух віри, як написано, я поверил, тому говорил, и мы верим, тому и кажем, ведаючи, что той, кто воскресил Пана Иисуса, и нас воскресить разом с Иисусом, и поставить перед собой разом с вами.
бо ўсё дзеля вас, каб абнажэнне ласкі ў многіх выклікала шчодрую падзяку дзеля Божай славы. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Хто ў слязах сеял, жаць будзе з радасцю. Хто ў слязах сеял, жаць будзе з радасцю. Калі Пан перемяніў лёс Сіёну, мы былі быццам у сне. Вусны наши тады былі поўныя смеху, а язык спяваў з радасці. Хто слязах сеял, жаць будзе з радасцю. Тады гаварылі між народамі, вялікія рэчы учыніў Пан для іх. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас, і мы ўзрадаваліся. Хто слязах сеял, жаць будзе з радасцю. Змяні наш лёс, о Пане, як потоки на воде. Хто ў слязах сеял, жаць будзе з радасцю. Хто ў слязах сеял, жаць будзе з радасцю. Хто ідзе і плача, несучы насенне, каб сеяць, вернецца з радасцю, несучы снапы свае. Хто ў слязах сеял, жаць будзе з радасцю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я выбрал вас со свету, как вы шли, приносили плён, и как лёд ваш трывал кажа пара. Аллилуйя, Вас з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия по Матфею. Хвала Тобі. У той час подошла на Иисуса мать сынов Завидея со своими учнями и поклонилась, как попросить его печь. И он же сказал ей: «Чего ты хочешь?» И она отказала: «Скажи, как это два сыны мои, щели у твоих владарстве один праворуч, а другие леворуч тебе». И Иисус сказал отказ: «Не ведаете, о чем просите, те можете пить келихи, и я повинен пить». И докажу ему: «Можно». И каже: «Келих мой будете пить, але не я даю дозвол чести праворучці леворучной не, бо это призначено для тых, кого потрактовал Отец мой». Коли почули 10 учняў, яны абурыліся на двух братоў. А Иисус покликал их и сказал: «Вы ведаете, что кіраўнікі народаў пануюць над імі, и вельможы маюць уладу над імі? Нехай не так будет сярод вас. Але хто хотел бы стать сярод вас великим, нехай будет слугою вашим. А хто хотел бы стать першим, нехай будет невольником вашим. Бо и Сын Человечий пришел не для того, как ему служили, а
але как служить и отдать житье свое в деле откупления Бога. Это слово Павла. Прощайте, будь ласка. Яков, один из первых апостолов Иисуса Христа, и докладно самый первый из апостолов той, кто отдал свое життя. После того, як у Єрусалимі почалися ті розслідування, Яков був тим, хто ненавидно там закончив свій земний шлях, отдаючи життя. Сьогоднішнє Євангеліє Якова разом з його братом, і якщо б може сваритися з його матір'ю, представляють його в кругу у іншому світлі. Не у світлі готовності віддавати, а у світлі готовності брати. І думаю, що Іос Якова і сьогоднішнє Євангеліє все ж таки показує нам властивую динаміку чоловічого життя. Кажуть, що чоловік народжається егоїстом. Народжається і уще, хто вокруг їх, вокруг новонаrodного дитяті, з перших кроків це цьому дитяті догадиться. А воно якби все приймає, бере. Але все ж таки лёс чоловіка такий, що надиходить момент, коли від цього моменту тільки брати, треба бути більше відказом. А быть отказным это значит, что так само быть готовым давать, быть готовым жить для некого, быть для некого, батьком, жонкой, мужем, сестрой, быть неким, кто, жонка и муж – это люди, которые по своей функции завсегда потребуют некую особу. Не можно быть жонкой без другой. А это уже говорить про то, что человек потребует некого, как для некого жить, как для неким делиться. И, безумовно, это приклад того, як ми чуємо сьогодні у Євангелії, він каже про те, що ми у своєму житті, знову ж, маємо різні етапи. І ще етапи властиві, коли вони ведуть нас до того прикладу, який нам пропонує сьогодні Ісус Христос. Ми можемо бути володарами, господарами, командирами, президентами, не видно ким ще, але все ж таки найбільше, найповніше ми реалізуємо то, як би чоловіком, коли у любому становищі готові ділитися собою, готові бути для нікого, готові урешті навіть бути потрібні комерції. Про заступництво святого Якова, апостола, ученичем такого, молитвы, которые учили дети. Молимся за Святый Костел, как он усюда отважно оборонял веру в Иисуса Христа. Тебе просим. Молимся за святоров и миссионеров, как они отважно и необъятно pracowali в деле евангелизации свету. Тебе просим. Молимся за тех, кто переследует Святый Костел, как они перестали приносить кривду людям у имя идеологии и переконания. Тебе просим. Молимся за тех, кто шукає сердечності і доброзичливості у людей, как у супольності Костела вони знайшли справжнє утешення і допомогу. Тебе просим. Молимся за Катерину в день народження, просячи о власти навертання, власти здоров'я і всіх потрібних ласках для її. Тебе просим. Молимся о житті вічному і дарованні грехов для Иисуса. Тебе просим. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы неоскромно имкнулись до досконалости христианского життя. Тебе просим. Боже, выслушай наши молитвы, и мы возносим на Тебе, про заступництво святого Якова, и учеников мы, а чтобы на надее вечного життя, жили на земле верою, молим Христа, Пана нашего. Аминь.
Молитесь, братья и сестры, как мои вашу оперку из Бога и Всего. Яка Иван Бог принял офяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само покорились нам и всему Престолу Святому. Милосердный Боже, очисти нас прозбавшего от Твоего Сына, учени, как могли сплачить и милую Тебе ахвяру, у свята апостола Якуба, якому Ты першому з апостолов дав пить келиха Христового терпения. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Позвали. И с Духом Твоим, У гору серця. узносными и вратами, Подякуємо Пану Богу нашому. годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і змавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Отче, усемагутны вечны Бог, праз Христа Пана нашего. Ты пабудаваў касцёл на падмогу апостолаў, каб ён быў на зямлі вечным знаком Твоей святости. І сведчыў перед усім светом про небесное володарство. Тому разом с хорами анёлов мы прославляем Тебя с радостью взлетающей. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, хосанна нам Сыне, благословенный Той, кто приходит у меня Ама, хосанна нам Сыне. Сапраўды Боже, Ты святы, крыніца усялякай святости. Тому просим Тебя, освети гэтыя дары росою Духа Твоего, как яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечерю взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта ёсць келих крові моєї нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Окрещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чертаем Твоего преступления. Воспоминаючи смерть из мертвых по устанию Твоего Сына, ахверуем Тебе, Пане, хлеб жития и избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учив нас, приймаючи в тіло кров Христа Дух Святий собрал.
Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, уласкави его в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрой, бискупом Александром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія пастують на день воскрешения, и про всіх, хто Твою ласку дошел за Твою свету, и дозволим ваше светло обличие Твоего. Просим Тебя, измилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житии вечном, уедности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами и всеми святыми, якие с пробегу подобались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прос Христа, с Христом и Христе, Тебе, Боже Отче, всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, прозвучи веки вечные. Аминь. Молимся, дай Отца Небесного, як научил нас Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, и мы отпускаем виноваты наши, и не уводь нас в искусство, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, да и ласково успокои дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы, были завжди вольны до греху и заховали до человека неспокой. Чекали исполнения счастливой надеи и прийти Спасца нашего Иисуса Христа. Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христос, за апостолом Твоим супокой покидаю вам. Супокой мой даю вам, просим не зажать на грехи наши, али на веру костюла Твоего и ласкавы сгодность Твоей воли, а дарать его супокой и едность. Яки живешь и молодаш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет з вами. И с Твоим. Передайте ближнему знать супокой. Баранку Божию, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божию, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божию, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось, баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, щасливе, покликане на вечеру Його. Пане, я не мертвый, как Ты вошел до меня, а лишь скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Пили из келиха терпения Пана и стали приятелями Бога. Тело Божие. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа.
Дякую. Молимся. Пущий Богу Божу, чья апостола Якуба, мы с радостью приняли наисвятейший сакрам. Покорно Тебе просим, раз Его заступництво и ласку завсёды приходит нам на допомогу през Христа, Бога нашего. Аминь. Пан, И благослови. и хай благословен снова Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокой Христа. Дякую, слава Богу.